Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. З приводу постшоу розкажу останні новини. Андрій Хвіткевич залишає Україну і переїжджає до Сполучених Штатів Америки. Васко навпаки повертається в Україну і стає жити в Києві. Все прекрасно у вінченцу він просто шукає собі пару, ще одинокий. Але не одинокий Олег. Він повернувся до своєї колишньої жінки, а до якої розкажу у наступному відео. Щасливий і Павло, якому пророчили, що він зробить пропозицію, він відкрив свій бізнес з виробництва одягу, дуже змінився, став впевненіше в собі. Розвиває і акторську кар'єру, а не тільки каскадерську, і в нього з'явилась дівчина, яка першою проявила до нього ініціативу. Знайшла в інтернеті дійсно, як у касці, і яким чудовим чудом це завершилось. Або навіть не завершилось, а продовжується. А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.